Мобільні групи військово-морських сил знешкоджують вибухонебезпечні предмети в акваторії Чорного моря після їх виявлення, говорить військовослужбовець Віталій. На даному етапі розмінування не відбувається, оскільки бойові дії тривають і загроза також зберігається. Тому організовані групи, які реагують на такі виклики, як дрейфуючі міни, наприклад, які викидають на берег або просто суда зустрічають і де-небудь на акваторії, то по цим випадкам так, військово-морські сили працюють. Наприклад, дрейфуюча міна знаходиться де-небудь поблизу судоходних шляхів, або просто де-небудь на акваторії, або її викидає на берег хвилями, то це так, це наша робота. В залежності від того, де знаходиться цей предмет, або він знаходиться на акваторії, або він знаходиться на березі, там вже формується група, хто необхідний для цієї роботи. Роботу групи ускладнюють погодні умови та діяльність російської армії в морі, говорить військовослужбовець. Дуже сильно залежить від погодних умов, дуже залежало ще від діяльності сил ворога. Найбільша складність – це погодні умови, тому що вони зазвичай найбільше заважають працювати. Наприклад, якщо це десь на воді, то це працює зазвичай шлюпка або катер. Знов-таки ж дуже важко працювати з тією міною, коли хвилювання достатньо серйозне. І та сама історія, якщо десь на березі. Тобто прибоєм цю міну може кинути на каміння, на берег, вона може здетонувати будь-яку секунду. В порівнянні з минулим роком кількість виїздів на знешкодження вибухонебезпечних предметів у морі знизилась, розповідає Віталій. Утім, після підриву Каховської ГЕС окупантами рівень небезпеки для цивільних підвищився. Справа в тому, що лівий берег Дніпра був дуже щільно замінований інженерними загородженнями, в тому числі мінами, наприклад, типу ЯРМ. Це така невелика інженерна, це не морська міна, це інженерна міна, але її досить легко зриває з свого місця. І все це винесло на акваторію Чорного моря. Скільки їх зараз дрейфує, де вони дрейфують, де вони, може, їх викинуло або не викинуло, або скільки їх зараз ще в морі зберігається, нікому не відомо. Це також спеціалізована міна, вона відрізняється від морської міни, так що вона не призначена для роботи проти кораблів або проти десантно-висадочних засобів, але вона маленька, вона недостатньо сильно утримується якорем на своєму місці, тому, наприклад, течією або хвилюванням, або просто складними погодними умовами вона легко зривається з місця і потім дрейфує. Основна небезпека таких мін, окрім того, що вони легко переміщуються, полягає в тому, що вони не схожі на класичні міни, говорить Віталій. Оцінити кількість таких вибухонебезпечних предметів у морі складно. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина.